Вельми вітання, шановні глядачі! З вами програма «Я знаю як» і я її ведуча Світлана Кривицька. Якість і безпека товарів та послуг, а також задоволеність споживачів є одним з пріоритетних завдань провідних країн світу. Сьогодні ми дізнаємося, як підприємство «Черкаси Стандарт Метрологія» здійснює державну політику у сфері технічного регулювання та захисту прав споживачів на Черкащині. Якість, емоції, натхнення – гасло цьогорічного Всесвітнього дня якості. В рамках заходу державне підприємство «Черкаси Стандарт Метрологія» організувало круглий стіл, мета якого – привернути увагу уряду і громадськості до проблеми безпечності продукції та високого рівня послуг, а також сприяти розвитку національного руху за якість і ділову досконалість. Також до Дня якості вже традиційно підбили підсумки всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України». Переможцями Черкащини визнано 9 підприємств. Серед найвідоміших – Юрія, Азот, Клуб Сиру, Центр іноземних мов, ЄС та інші. В рамках євроінтеграційних процесів технічного регулювання у нас прийняті і вступають в дію, і вже вступили в дію закони про метрологію і метрологічну діяльність, закон про стандартизацію і закон про оцінку відповідності. Цими законами зовсім вводиться інша філософія виробництва, контролю продукції. Якщо раніше держава контролювала, якщо раніше держава проводила державний нагляд за продукцією, і вона в своїй основі, будемо говорити, і відповідала за якість, безпеку ринку, а вже потім підприємство-виробник теж відповідав, але вже не в такій мірі, то зараз повністю ставиться задача і філософія відповідальності. Виробник сам відповідає, виробник сам контролює, виробник сам вибирає нормативні документи, стандарти, технічні регламенти, на які повинна відповідати ця продукція. І вводиться таке поняття, як ринковий нагляд. Раніше продукція перевірялась на виробництві, на складі готової продукції. Зараз вона перевірятиметься на торговельній мережі, на тій полочці, де лежить продукція. На жаль, нині діє мораторій на перевірки ведення бізнесу. Михайло Чорнопищук зауважив, вже наступного року має запрацювати державний нагляд за продукцією. Хоча для проведення інспекції необхідно мати лабораторії відповідного високого рівня акредитації. Наша задача, як нашого підприємства, це все зробити можливе, як можна в коротший час, з тим, щоб підприємства могли самостійно організувати контроль продукції, щоб підприємства могли з нашою допомогою знайти ті лабораторії, де вони повинні періодично випробувати цю продукцію на безпечність, якість, і з тим, щоб унеможливити їхні штрафні санкції, якщо буде перевірена продукція і не буде відповідати вимогам нормативних документів. Одним з основних видів діяльності підприємства є виконання робіт та надання послуг у сфері метрології, а саме проведення повірки засобів вимірювальної техніки, забезпечення єдності вимірювань у регіоні, захист громадян та національної економіки від наслідків недостовірних результатів вимірювань. У 2014 році ми успішно пройшли уповноваження на проведення повірки засобів вимірювальної техніки. Працювала комісія Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, і ми отримали право на здійснення повірки засобів вимірювальної техніки на найближчі 5 років. У травні 2015 року групою аудиторів з Національного агентства акредитації України проводилися роботи з моніторингу за діяльністю калібрувальної лабораторії нашої, відповідно до вимог ISO, ДСТУ ISO EEC 17025. Моніторинг проводився цей в присутності представника з оцінювання європейської кооперації з акредитації у сфері калібрування. Був присутній Карл Ріхтер, який представляв Словацьку національну службу з акредитації України, Словаччини. За результатами цього моніторингу були високо оцінені саме представником із Словаччини, були високо оцінені наші можливості, оцінена робота наших фахівців в калібрувальній лабораторії. Ми провели розширення діяльності цієї калібрувальної лабораторії відповідно до потреб замовників на
в Черкащині, а також поза її межами. Черкаси «Стандартметрологія» уповноважене на виконання робіт із сертифікації продукції. Варто зазначити, підприємство має власний випробувальний центр, до якого входять лабораторії харчової та легкої промисловості, будівельних матеріалів, технічного обладнання, електропобутових виробів. Фахівцями органу сертифікації систем управління у 2015 році було сертифіковано 10 систем управління, качество 4 системи управління безпечності харчових продуктів, одна система екологического керування и также проведено 18 технических наглядов за сертифицированными системами управления. Также наше предприятие спроможно проводить и проводит иншие виды работ. Это постановка продукции на виробництво, проведение споживчей экспертиз, дегустация харчевой продукции, разработка технических файлов и впроваджение технических регламентов. Проведення діагностичної перевірки та надання медично-практичної допомоги з питань функціонування системи управління. Учасники засідання активно долучались до обговорення теми якості продукції та порушували нагальні питання. Вже тут говорили про системність і про державний нагляд за якістю продукції. На жаль, це його відсутність вже протягом кількох років призвела до плачевних наслідків, як ви знаєте. І зараз якісь намагання щось в цьому напрямку удосконалити робляться, але чи ми побачимо нарешті якусь систему в цьому плані? Михайло Чернопищук наголосив, відповідальність за якість та безпечність більшою мірою лягає на плечі самого виробника. Зараз створена Держпродспоживнагляд, який буде перевіряти тільки харчову продукцію, а паралельно працює державний ринковий нагляд, який буде перевіряти продукцію теж в торгівлі, не харчову. Це окремі два таких підрозділи, але вони цільовим всі відносяться до, будемо говорити, Мінекономрозвитку і тих питань, які стосуються технічного регулювання. Але я говорив і ще раз повторюсь, що філософія питання якості і безпечності переноситься вже на відповідальність виробника. Тобто, якщо раніше це було 5 тисяч гривень, максимум 10 тисяч гривень, це дуже великі штрафні санкції до підприємства, яке випустило неякісну і там геть небезпечну продукцію. А тут уже, якщо буде це виявлено, то має це право призупиняти діяльність підприємства. Тобто, опломбовується і до виявлення. Іде обратний путь від торгової мережі, від продукції від виробника до постачальника сировини, від постачальника сировини до поля. Така цепочка, ланцюжок, це й буде прослідковуватись. Друге, штрафні санкції вже десятки тисяч, там 60, 50, 70 тисяч гривень за такі порушення. Продовженням засідання стала екскурсія лабораторіями підприємства. Так, відділ теплофізичних та електричних вимірювань охоплює 11 видів повірок. Саме тут ведеться облік енергетичних носіїв та достовірності показників медичних приладів. Також науково-технічний відділ співпрацює з багатьма підприємствами області, серед яких «Азот», «Черкаська ТЕЦ» та інші. Для проведення повірки та калібрування засобів техніки, а також вимірювань, ми використовуємо обладнання, яке в нашому є підрозділі. Це дуже великий парк еталонної бази, в тому числі на рівні вторинних еталонів по точності. Так, от, допустимо, в цій лабораторії є обладнання, яке ми нещодавно закупили для того, щоб розширяти наші види робіт. Ми своєчасно освоюємо нову техніку, нові методики, використовуємо їх в роботі. На цих еталонах проводиться повірка та калібрування засобірної техніки тиску, саме в цьому діапазоні, також діапазон вакууму від мінус 1 мегапаскаля, на якому проводиться повірка барометрів, які використовуються для вимірювання атмосферного тиску. Також в цій лабораторії проводиться повірка вимірювачів артеріального тиску, які використовуються в медицині,
І в цій лабораторії повірка побутових лічильників газу проводиться. У нас є установка для повірки цих лічильників газу. У лабораторії продукції легкої промисловості займаються випробуванням одягу, взуття, засобів індивідуального захисту. Велику увагу приділяють виробам дитячого асортименту. Провідний інженер Наталія Третяк стверджує, трапляються і вироби, що не відповідають нормам та стандартам. Зараз не дуже часто, тому що із грудня 2014 року вся продукція легкої промисловості знята з переліку обов'язкової сертифікації. І зараз тільки ті виробники, які, ну, хочу так сказати, підтримувати свою торгову марку і мати якесь підтвердження своєї якості, своєї продукції, тільки вони приходять і роблять випробування, тобто на добровільних засадах. Тому зараз менше ми стикаємося з невідповідною продукцією. Також в зв'язку з тим, що перестала працювати інспекція захисту прав споживачів, яка відбирала з мережі невідповідну продукцію, то зараз менше ми виявляємо. Раніше було значно більше. У наступній лабораторії здійснюють контроль за харчовою промисловістю. В лабораторії відбувається іспитання пищевой продукции, продовольственного сырья, посуды и стройматериалов на содержание токсичных элементов и радионуклидов. Для поліпшення рівня життя громадян одним з першочергових завдань держави має стати впровадження передових технологій контролю за якістю та надання всесторонньої підтримки вітчизняним виробникам у сферах метрології, стандартизації та сертифікації. Якість і досконалість є ключем до успіху будь-якого підприємства, галузі виробництва і, звісно, країни в цілому. Приємно констатувати, що навіть за складних економічних умов Черкащина має виробників, для яких питання якості продукції залишається пріоритетним. З вами була програма «Я знаю як», я її ведуча Світлана Кривицька, і зустрінемось рівно за тиждень.